Вітаю до вашої уваги новини. Страви за рецептами шеф-кухара Євгена Клопотенка почали готувати працівники шкільної їдальні Білозірського опорного освітнього закладу. Про це розповів голова громади Володимир Міцук. Що будуть їсти на обід, тепер діти обирають із 7 страв. Раніше їх було 2. Що смакує школярам найбільше, розкаже Ірина Філенко. Сьогодні в меню у нас картошечка запечена з куркумою в духовці, кебаб м'ясний із творогом, рибка смажена, гуляш тушкований. А ще салат з червоною та білокачаною капустою з соусом, морква зі спеціями та буряк з горіхами. Кухарка Оксана Танцюра показує оновлене меню, яке тут тиждень готують для школярів. Меню наше змінилося дуже, це різноманіття. У нас було 2-3 страви, то на даний момент ви самі бачите, яка у нас кількість страв на кухні. І так кожен день. Звісно, набагато більше займає певний час, бо кожна страва вимагає з певного часу. Сьогодні я взяла макарони, м'ясо, котлету і салат. У мене це все вийшло 19 гривень. Семикласниця Єлизавета Покутня каже, раніше кухарі готували небагато страв на вибір. Після оновлення меню стало різноманітніше. Тут все добре готовлять. Ну, найбільше мені подобається, як тут готовлять макарони, салат, котлети, булочки. Ну, все тут добре готовлять. Шестикласниця Єлизавета Моргун розповідає, її обід коштував 8 гривень. Дівчинка замовила салат і макарони. Дуже люблю салати і каші всякі, супи. У цій школі комплексні обіди безкоштовно отримують діти початкових класів і малозабезпечені, говорить голова громади Володимир Міцук. Ми харчуємо дітей всіх пільгових категорій, діти перших четвертих класів харчуються комплексними обідами безкоштовно, і пільгові категорії всі харчуються безкоштовно. Решта дітей платять кошти. Якщо вони раніше бігали до магазину, був буфет шкільний, зараз цього буфету в школі немає, діти забезпечуються. Тут і випічка є гаряча, і харчування, і напої. Вони спокійно тратять ці кошти саме тут. Директорка школи Світлана Потранко розповідає, змінам у меню передувало анкетування серед батьків та дітей, які страви вони хотіли б бачити. І тільки після аналізу меню ми вже почали думати про те, щоб наше меню змінити. Ми його все одно змінили. А так як з'явився рецептурник Євгена Клопотенка, це досить цікавий рецептурник, гарні страви, ми почали вивчати даний збірник страв і прийняли рішення ввести його страви. За словами директорки школи Світлани Петренко, заплановане щомісячне опитування серед учнів, чи задоволені вони видами страв та які страви ще б хотіли побачити у меню. Ірина Філенко, Федір Коцаба, новини на Суспільному, Черкащина. Акцію «Скринька хоробрості» започаткували Черкаському центрі дитячої онкології та гематології обласного онкодиспансеру. У маніпуляційному кабінеті поставили пластикову коробку, в яку охочі складають іграшки, повідомила речниця онкодиспансеру Тетяна Чоротяна. Коли хвора дитина проходить медичну процедуру, отримує одну із іграшок зі скриньки. За словами Тетяни Чоротяної, це нагорода за хоробрість. Годівнички і будиночки для птахів виготовляють учні Смілянського шкільного лісництва, майструють шпаківні, синишники і совушники в межах практичних занять. Макети виробів шукають в інтернеті. Коли птахи зможуть у них оселитися, Ольга Котляр дізнавалася. Потрібно зробити 2 ось таких панель для криші, потім для полу. Конструюють будиночки за спеціальними схемами. У цій справі важливий кожен міліметр, говорить школяр Владислав Федорець. Від цього залежить, чи буде вона рівна, чи вони підійдуть деталі, і як вона потім в майбутньому буде висіти. 13-річний Едуард Шило разом із напарником майструє совушник. Насамперед, каже хлопець, слід обирати якісну деревину. Потрібно, щоб він був сухий, не вологий, тому що це зашкодить для майстрування виробу. Також совушники, вони ж більші по розміру за синичники, і потрібно брати більш товстіший матеріал. Будиночки різної форми та розмірів. Їх обирали індивідуально для кожного виду птахів. Синичка є птахом, вона не перелітає, тому що взимку їй достатньо їжі в лісі. Ми виготовляємо будинки, щоб їй було де ночувати, де висиджувати своє потомство. Вона сама невеликого розміру і вона з легкістю зможе там жити.
Керівниця шкільного лісництва Надія Мінченко каже, у такий спосіб у шкільному лісництві намагаються привчити дітей піклуватися про довкілля. На трудову акцію «День зустрічі птахів» ми їдемо в ліс і вивішуємо шпаківні, синичник і совушник. Кожен повинен робити добро для природи, там, для птахів, тому що вони пернаті наші друзі менші. Ну і це повертається добром нам. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. У травні у Черкаському зоопарку починаються роботи з реконструкції старої частини і побудови нової за планом, розробленим Харківською школою архітектури, спільно із американськими, канадськими, німецькими спеціалістами та фахівцями з Нідерландів. Про це повідомив черкаський міський голова Анатолій Бондаренко. В основі проєкту – локації, які дозволять утримувати тварин у природних умовах. Територію розширять і поділять на географічні зони – степ та лісостеп. Будуть у зоопарку, зокрема, і такі локації, як болото, вода, пагорб. І наразі це вся інформація. Більше про події дня у випуску о 17:00. До зустрічі!